Протягом найближчих місяців водопостачання до декількох мікрорайонів Білгорода-Дністровського відбуватиметься згідно з графіком. 6 годин зранку, 3 години увечері. Проблемі вже не один рік, але міська влада не має фінансів вирішити її. Борг мешканців становить понад 3 мільйони гривень. У свою чергу комунальне підприємство «Водоканал» має складні стосунки з Обленерго. Компанія регулярно знеструмлює свердловини за борги. Ще одна причина – застаріле обладнання, на заміну якого потрібні десятки мільйонів гривень. Как минимум городу надо порядка 13 скважин для того, чтобы обеспечить в полном объеме город водой. Вот сегодня этот вопрос уже, ну как бы, по крайней мере, сдвинулся с мертвой точки. Областным советом выделены деньги в размере 1,5 миллиона для разработки проекта подачи воды через дюкер. Но это 1,5 миллиона только проект, еще порядка 30 миллионов будет стоимость самого ремонтных работ, проведения капитального ремонта дюкера для того, чтобы воду получить за счет инфоксводоканала. У них объем позволяет, но как бы подачи сюда невозможно осуществить подачу. Поэтому пока этот глобальный вопрос решен не будет, эта проблема была, есть и будет.